Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 8 січня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 111 тисяч 170 осіб ліквідовано, танків 3069, бойових броньованих машин 6130 артилерійських систем 2065, РСЗВ 431, засобів ППО 217, літаків 285. Гелікоптерів 272, автомобільної техніки та автоцистерн 4801, кораблів та катерів 16, бо оперативно тактичного рівня 1849 одиниць, крилатих ракет 723, спеціальної техніки 183. Дані уточнюються.